Дивіться сьогодні у випуску. Взяли під варту. Криворізькі поліцейські затримали психовтікача, підозрюваного у вбивстві медпрацівника. Працівники кримінальної поліції затримали чоловіка у одному із будинків в селі Зелене Інгулецького району. Близько сотні ПЛР-досліджень на добу. В Криворізькій інфекційній лікарні відкрили новий відділ клініко-діагностичної лабораторії. Тепер ми в змозі не лише досліджувати методом імуноферментного аналізу наявність ковіда у наших пацієнтів, але й більш точною методикою ПЛР. Нетверезе занурення. У річці Інгулець втопився криворіжець. Ідея обернулася трагедією, адже вже бездиханне тіло містянина діставали з води водолази. Подробиці далі. 20 липня, вівторок, в ефірі заключений випуск новин, в студії Олександр Хрищенко. Вітаю. В 4 рази більше, ніж вчора. За інформацією МОЗ, за минулу добу в Україні коронавірусом інфікувалося ще 598 осіб. З них 23 дитини та 13 медиків. Таким чином, загальна статистика ковід-хворих з початку епідемії в країні становить більше 2 245 тисяч випадків. За попередню добу до українських лікарень потрапили майже 300 українців. При цьому цілковито одужали більше 500 осіб. Померли від недуги ще 25 пацієнтів. За минулу добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у Києві, Донецькій, Одеській, Сумській, Луганській областях. Серед криворіжців за останню добу зареєстрували 11 нових випадків інфікування. За минулі 24 години обійшлося без летальних випадків. Загалом на сьогодні у Кривому Розі від коронавірусу лікується 91 пацієнт. З них 18 – не мешканці Кривбасу. В інфекційній лікарні всього знаходиться 55 осіб. З підтвердженим діагнозом коронавірус – 21 хворий. З підозрою – 13-ро. 41 хворий отримує кисень у важкому стані, 21 пацієнт, троє в реанімації інфекційки. 46 хворих з ковід лікуються у стаціонарних відділеннях лікарень номер 7, 16 та 17. Отримують кисень там 41 пацієнт. По місту до апаратів ШВЛ ніхто не підключений. Під амбулаторним наглядом сімейних лікарів зі встановленим діагнозом ковід знаходиться 24 криворіжця. Всі на вакцинацію. В Україні стартує останній, п'ятий етап імунізації населення. Відтепер вакцинуватимуть усіх охочих. Про таке 20 липня повідомили на офіційному сайті МОЗу. Отримати свою дозу вакцини та щепитись тепер зможуть усі бажаючі віком від 18 років. Проте пріоритет у вакцинації надаватимуть вразливим групам населення. На сьогодні це літні люди віком від 60 років та ті, хто мають серйозні супутні захворювання. Окрім того, до пріоритетних груп все ще входять медики, освітяни, соціальні працівники та військові, оскільки вони контактують з великою кількістю людей. Вакцинуватимуть українців такими препаратами комірнаті Pfizer BioNTech, CoronaVac, Sinovac BioNTech, AstraZeneca, Covishield, Skibio та Moderna. Слід звернути увагу, що згідно з положеннями п'ятого етапу вакцинації, запис у чергу на щеплення через сайт чи мобільний додаток «Дія» перестає працювати. Це обумовлено тим, що кожен громадянин України тепер може самостійно записатися на вакцинацію. Зробити це можна у пунктах щеплень, які діють у більшості закладів первинної медичної допомоги. До 100 ПЛР-тестів на добу. На базі клініко-діагностичної лабораторії першої інфекційної лікарні, яка від початку пандемії стала опорною для надання допомоги хворим із COVID-19, відкрили спеціалізований відділ для проведення досліджень методом полімеразно-ланцюгової реакції. Для цього коштом міського бюджету відремонтували ряд приміщень та закупили необхідне лабораторне обладнання. Завдяки такому відділу з'явиться можливість швидше та точніше встановити діагноз, а отже, вчасно розпочати лікування. Більше про це розповість мій колега Кузьма Шишкін.
Кривовійська інфекційна лікарня номер 1, першою з медзакладів міста, вступила до боротьби із коронавірусом ще на початку минулого року. Та для надання своєчасної і якісної допомоги пацієнтам із COVID-19 потрібна така ж своєчасна та точна діагностика. Відтепер для цих потреб слугуватиме новий відділ клініко-діагностичної лабораторії, який спеціалізується на проведенні ПЛР-досліджень. Клініка діагностичної лабораторії, з'явився ще один відділ ПЛР. Тут проведена ремонтні роботи, закуплено обладнання, з'явився амплифікатор, екстрактор, морозильні камери, автоклав, кондиціонери, комп'ютери, все, що потрібно для початку роботи цього відділу. Ремонт приміщення виконали згідно з діючими вимогами Міністерства охорони здоров'я України. Потужність цього оновленого відділу дозволяє проводити 92 ПЛР-дослідження за добу у дві зміни. Тепер ми в змозі не лише досліджувати методом імуноферментного аналізу наявність ковіда у наших пацієнтів, але й більш точною методикою ПЛР, тобто полімеразна ланцюгова реакція. Ремонт був виготовлений і проєкт до ремонту спеціально до наказу номер 26 діючий, наказ МОЗ України, який регламентує правильність підібраних приміщень до їх функціонального призначення та виконання ПЛР-досліджень. Роботи з ремонту відділу, а також закупівлю лабораторного обладнання профінансували за рахунок міського бюджету. Зокрема, лише придбання необхідного устаткування коштувало майже 2 мільйони гривень. Запуск відділу лабораторії відвідав і мер Кривого Рогу Костянтин Павлов, який відзначив, що на черзі капітальна реконструкція 4-поверхового корпусу інфекційки. Один із важливих об'єктів – це капітальний ремонт інфекційної лікарні, а також влаштування сучасної медичної клініко-діагностичної лабораторії. Це дуже важливо, тому що якщо в умовах пандемії може відбутися різке погіршення стану пацієнта, саме від швидкої діагностики залежить своєчасне надання кваліфікованої допомоги пацієнту. Наразі, згідно з діючими вимогами МОЗ України, лабораторія проходить дозвільний етап та контроль на достовірність результатів ПЛР-тестів. Їх здійснюють Дніпропетровський обласний центр контролю та Київський центр громадського здоров'я. По завершенні перевірки вони надають дозвіл на самостійну роботу з занесенням інфекційної лікарні до реєстру МОЗ України, як такої, що виконує ПЛР-дослідження. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський. Більше не у розшуку. Сьогодні близько 10:30 поліцейські затримали Івана Євсечева, який у Гейківській обласній психоневрологічній лікарні вбив медичного працівника та втік. Розшукати пацієнта-утікача правоохоронцям вдалося через 2 доби після скоєного ним злочину. Увесь цей час він переховувався в одному з приватних будинків села Зелене, що неподалік Інгульця. Виявили 21-річного вбивцю під ліжком. Затримавши Івана Євсечева, правоохоронці доставили його до Криворізького районного управління поліції для вручення підозри у скоєнні тяжкого злочину та обрання запобіжного заходу. Іван, скажіть, будь ласка, чому ви це зробили? Іван, чи вбачаєте ви свою провину? Відповісти, будь ласка. Іван, скажіть, ви в такий спосіб хотіли просто втікти? Нагадаю, близько 4 ранку 18 липня у Гейківській обласній психоневрологічній лікарні медсестра ще з одним колегою знайшла мертвим санітара. У той же час і виявили зникнення з палати 21-річного пацієнта лікарні Івана Євсечева. Виявилося, що саме він наніс медпрацівнику декілька ударів по голові металевою ніжкою від стільця. Один з яких виявився смертельним, після чого забрав у медпрацівника ключі і втік в невідомому напрямку. Поліцейські припускали, що вбивця може направитися у бік Миколаєва або Кривого Рогу. На встановлення його місця знаходження поліція кинула усі сили. Затримали небезпечного та агресивного втікача через 2 доби після того, як він вбив 54-річного санітара, який за сумним збігом обставин у день смерті мав би святкувати свій день народження. Вранці працівники поліції затримали зловмисника, який підозрюється у вбивстві медпрацівника у селі Гейківка Криворізького району. Працівники кримінальної поліції затримали чоловіка у одному із будинків в селі Зелене Інгулецького району. Останній переховувався під ліжком. На теперішній час відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, саме це умисне вбивство. Смерть на двох.
Літній містянин виявив у своєму басейні мертвих доньку та зятя. Трапилося це 19 липня в одному з приватних будинків на вулиці Алексєєва, що в Покровському районі. Наразі в поліції за цим фактом ведеться розслідування, однак на тілі померлого чоловіка судмедексперти, що прибули на місце, виявили декілька ножових поранень в області грудної клітини. На тілі жінки явних слідів насильницької смерті правоохоронці не виявили. Сусіди про подружжя кажуть, що між ними часто виникали сварки, збиралися навіть розлучатися. Тож правоохоронці не виключають і того, що причиною смертей теж міг стати конфлікт між чоловіком та дружиною. Наразі в усьому розбирається поліція. Виїздом на місце події правоохоронці оглянули тіла померлих. На тілі жінки явних ознак насильницької смерті виявлено було, однак на тілі чоловіка в області грудей було виявлено ножове поранення. Наразі тіла направлені для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті, а за вказаним фактом проводиться досудове розслідування. Хотів наловити раків, а його спіймала смерть. В день 20 червня декілька містян стали випадковими свідками загибелі чоловіка у річці Інгулець. Відпочивав він разом з товаришем на березі, що в парку Гданцівський, розпиваючи великі кількості алкогольні напої. Принаймні, про це говорять очевидці. Згодом містяни вирішили поплавати у водоймі та половити раків. Однак один з чоловіків тривалий час не винурював. Попри спроби небайдужих містян, чоловіка врятувати не вдалося. Більше подробиць далі. 20 липня, близько 14-ї, парк Гданцівський, берег річки Інгулець. Тут нелюдно, однак знайшлися ті, хто попри заборону у спеку вирішив освіжитися. Штани, окуляри, сумка, телефон та капці – всі ці речі чоловік залишив на березі Інгульця перед тим, як вирішив піти попернати разом зі своїм товаришем за раками. Проте ідея обернулася трагедією, адже вже бездиханне тіло містянина діставали з води водолази. Йому було усього 50 років. Юрій разом зі своїм товаришем вирішив відпочити біля води. Хильнув чарку другу, принаймні про це кажуть свідки, пішов у воду, а от вийти живим з неї вже не зміг. Його товариш почав бити на сполох та гукати відпочивальників на допомогу. Одним з них виявився Сергій, який, не зволікаючи, кинувся рятувати потопельника. Підійшов, попросив визвати міліцію, утонув друг. Я пригнув у воду. Пытался найти спасти, но не нашел. Вызвал милицию. Ну, и они тут купались долго, вот так вдоль берега. Потом тут пили. И потом я уже за ними не наблюдал, мне неинтересно. Ну, потом он подошел, сказал, нырнул и не выплыл. Ну, я прыгнул, не нашел. Сам загиблий – мешканець мікрорайону Ювілейний. Сюди ж у Гданцівський приїхав до товариша, який не заперечує. Перед тим, як виникла ідея попірнати за раками, чоловіки добряче випили. Ми прийшли відмітити якийсь праздник, випили. Я поплив, виплив, він поплив, ми не доплив. Я питався йому на зустрічу, але я його не змог догнати. Ось так все і відбувалося. На місце трагічного інциденту відпочивальники викликали рятувальників, поліцейських та медиків. Останні лише констатували смерть 50-річного містянина. Бездиханне тіло чоловіка на берег водолази дістали з 3-метрової глибини. Ймовірніше за все, пірнаючи, він заплутався у водній рослинності та захливнувся. Але це ще доведеться з'ясувати правоохоронцям. Початку купального сезону у Кривому Розі потонуло 6 людей, серед них і одна дитина. 3 містян лікарям вдалося повернути до життя. Карина Гутяр, Віталій Кваша, Перший міський. Знищили ціле поле конопель. В околицях села Кам'яне Поле, що неподалік Покровського району, 19 липня поліцейські виявили та викорчували близько 500 кущів наркомісних рослин. Як з'ясували поліцейські кримінальної поліції, коноплі виростив 45-річний раніше судимий місцевий житель. Надалі він планував виготовити з них марихуану та продати її. 470, 471, 472, 473, 474. 474 рослини коноплі було. Росло незаконно тут. Все.
Всі зразки поліцейські відправили на експертизу, а за фактом посіву або вирощування снотворного маку чи конопель у поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі у поліції вирішується питання про вручення чоловіку повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу. Такі оперативно-профілактичні дії під умовною назвою «МАК» поліцейські проводять з метою недопущення виготовлення та розповсюдження наркотиків. Рослини вилучені, направлені на експертизу. На теперішній час відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України, а саме це незаконне вирощування снотворного маку або рослин конопель. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі строком до 7 років. І це усі новини на сьогодні. Випуск підготувала команда першого міського. В студії працював Олександр Хрищенко. Дякую за увагу, бажаю вдалого вечора і на все добре.